Проблему з львівським сміттям і досі не можуть розв'язати. Ділянка, на яку планували вивозити непотріб зі Львова, з невідомих причин не підійшла. Чи доведеться прем'єрові знову їхати до Львова і втручатися в ситуацію? Дивіться далі в сюжеті. Ситуація зі львівським сміттям знову зайшла в глухий кут. Прем'єр-міністр що тільки не пропонував Андрію Садовому. І спеціально приїхав до Львова, щоб передати ділянку під звалище і сміттєпереробний комплекс. Із жителями Грибовичів домовився про рекультивацію полігона. Але не потріб і нині у Львові. Ділянка в Яворівському районі під звалище меру не підійшла. Це при тому, що обирав він її сам. Я ж не можу за Львів будувати Львову сміттєпереробний комплекс. Я вважаю, що у Львова при його бюджеті розвитку 1,5 мільярда сьогодні достатньо грошей для того, щоб цю проблему вирішити. Доручення знайти примхливому львівському градоначальнику нову ділянку отримав від прем'єра і губернатор Львівської області Олег Синютка. Але й той не може добитися від мера якоїсь чіткої відповіді. Ми на сьогоднішній момент не отримали жодної офіційної відповіді від міської влади про те, що вона відмовляється від запропонованої ділянки, чи не отримали жодного офіційного висновку експертної комісії. Виглядає так, що проблема сьогодні є в небажанні міської влади вирішувати цю проблему. А Садовий ніби і не чує ні прем'єра, ні губернатора, ні обурених городян. Ми очікуємо, що найближчим часом державні органи влади покажуть нам ділянку з документами, зі всіма дозволами, де можна такий полігон облаштувати. Ми готові за міські кошти такий полігон облаштувати. Ігнорує Садовий також доручення прем'єра з рекультивації Грибовицького сміттєвого полігону, вважають місцеві активісти. Цілий тиждень взагалі не ведуться жодні роботи. Ні укріпляється дамба, ні щебнем, ні піском, не возиться ґрунт. Тобто робіт не ведеться ніяких. Ну а поки мер у пошуках ділянки, у Львові накопичуються відходи. Їх знову вивозять з перебоями, а вулиці міста нагадують смітники. Ольга Клюєва, Галина Якушка, Юрій Голубинка. Новини телеканал «Інтер. Львів».